Ноги несуть, ноги несуть, гине суть, гине суть, жіноче начало, уже ночі начало. Як темно й дико, як тємна й діка, хто є вони, хто Єва нинь, і що знайде вона? Іщезнет дєва нам не по дорозі вже, ні плодоносит вже старезна яблуня. Сто раз ноябрь уняв моє бажання звільнитися. Я біжав, не дзвонив, туся із порожнечею, із порожнечева починати. Почуйнати, то гра нерозумна, да гра нерозумна, й мої ноги несуть. Ноги несуть, гине суть, гине суть, жіноче начало. Уже ночі почала. Ну і так далі. Ну.